17 січня 1209 року у Кембриджі відкрився університет. 1605-го вперше опублікували роман Сервантеса «Дон Кіхот». Після надходження у продаж роман одразу здобув великий успіх. Причому переважна частина накладу, який становив 400 примірників, була направлена в Новий світ, оскільки видавець вважав, що в Америці виручить за книжку більші гроші. До Ліми надійшло тільки 70 примірників, оскільки інші затонули разом із кораблем. У 1805 році у Харкові відкрито перший у Східній Україні університет. 1861-го Томас Крепер запатентував змивний туалетний бачок. 1912-й члени експедиції Роберта Скотта досягли Південного полюса, другими після експедиції Руала Амундсена. 1921-й у Відні створено Український вільний університет, незабаром переведений до Праги. 1969-й Бітлз випустили платівку «Yellow Submarine». 1990-й американськими авіанальотами на Ірак почалася операція «Буря в пустелі». 17 січня народилися. У 1706-му Бенджамін Франклін – американський учений, автор Декларації Незалежності США. 1863-й Девід Ллойд Джордж – державний діяч Великобританії, прем'єр-міністр. 1869-й Іван Труш – український живописець-імпресіоніст. 1899-й народився Аль Капоне, американський гангстер. 1942-й Мухаммед Алі, американський боксер, чемпіон світу у надважкій категорії. Єдиний спортсмен, хто тричі повертав собі найвищий титул. 1961-й Майя Чебурданідзе, грузинська шахістка, чемпіонка світу. 1971-й народився Олександр Усик, український боксер, заслужений майстер спорту України. 1962-го Джим Керрі, американський кіноактор, відомий ролями у фільмах «Ейнс Вентура», «Детектив домашніх тварин», «Маска», «Брюс всемогутній».